Черкащина – благодатний край, колиска української нації. Вона має своє місце в історії світової цивілізації і своє розуміння порядку розвитку країни. Щоб дізнатися більше про те, якої саме України хочуть мешканці краю, 5 жовтня до Черкас завітав майбутній кандидат у президенти України Роман Безсмертний. Роман Петрович Безсмертний – кандидат політичних наук, політик, дипломат, один із авторів Конституції України 1996 року, народний депутат кількох скликань, у 2005 році віце-прем'єр-міністр України. Працював послом у Білорусі, був представником України у Мінській тристоронній контактній групі з мирного врегулювання ситуації на сході України. Лейтмотивом відкритої лекції «Україна серед геополітичних вітрів», яку Роман Безсмертний провів у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, була необхідність об'єктивної візії майбутнього України та визначення політики як методики управління державою. Повне перезавантаження держави як системи, де найвищою цінністю є людина, стала тема публічної дискусії з представниками громади Черкащини, якої ми хочемо України. Моєю мрією є парламентська республіка Україна. Але очевидно, що до цього треба дійти. Ми знаходимося в умовах війни. Очевидно, що Україні треба буде перехідний період. Це формування відповіді на війну і зміни, про які ми з вами говоримо. Цей період може зайняти до 3 років. У війні важлива перша фаза – припинити гарячу фазу, припинити обстріли, припинити смерть. Далі цей процес називається реінтеграція. Тому давайте розділяти ці речі. Якщо перша частина піддається часовим рамкам, то друга буде тривати дуже довго. Нас уже розділяють смерті людські. Це так просто ніхто нікому не пробачає. Це займе дуже багато часу. Я хочу звернути вашу увагу на один нюанс. Я кажу про інституційну кволість держави. Це перше і друге. Останні місяці при зустрічі із офіцерами військовими, генералітетом, я задаю питання. Всім одне й те ж. Скажіть, будь ласка, а чому в 2014 році командири частин не виконали закон про оборону і присягу? Відповідь скрізь звучить одна. Було дано наказ не застосовувати зброю. Скажіть мені, будь ласка, на біса приймати Конституцію і закони, коли наказ головніший? Нащо тоді приймати закони? Давайте жити родоплемінним ладом, без правил гри. Тому, коли я кажу про інституційну кволість, я насамперед аналізую 2014 рік. Чому система не зреагувала? Замість того, щоб розказувати, як ми будемо вирішувати питання війни, ми поцілували корову, купили спідню на базарі. І так, ой, ура! Ось послали недавно журналіста, у відповідь ті послали політиків. Скажіть мені, будь ласка, а яким це боком? До тарифів, про які я сьогодні казав, до інститутів держави. Воно якось вирішує ці проблеми? Чи вона їх усугубляє? Ви що, не бачите, що все перетворюється в шоу, в театр? Тільки той, хто ходить у театр, запам'ятайте, коли ви виходите з п'єси, хочеться дуже їсти. І бачу проблему не стільки в людях, скільки в системі, яка не зупиняє, не робить решето, яке просівало б фахову нездалість людей. І це стосується всього. Від систем формування парламенту до систем формування місцевих представницьких органів. Публічні громадські зустрічі у форматі дискусії вже відбулися у Львові, Харкові, Одесі, Вінниці, Дніпрі, Луцьку, Чернігові, Чернівцях, Полтаві та Сумах, а тепер і в Черкасах. Як відзначив Роман Безсмертний, саме відповіді українців на запитання, якої ми хочемо України, та теми, підняті на зустрічах, стануть основою його передвиборчої програми як кандидата в президенти України. Як зробити це, я знаю. Ви мені скажіть, що ви хочете. І відповідь на це питання не в цифрах,
Відповідь в цінностях. У цінностях. Для нас що головне? Людина чи держава? Що у нас на першому місці? Тому тема цінностного вибору – це тема номер один для нас. Тоді можна легко скласти партітуру. Тоді буде музика звучати.